Сьогодні Чернівецький окружний адміністративний суд відновив справедливість. Визнано незаконним рішення Чернівецької міськради про дострокову відставку міського голови Олексія Каспрука. Обраний народом мер поновлений на посаді. 9 місяців. Саме стільки тривала боротьба Олексія Каспрука за справедливість. Але тріумфувати з цього приводу зарано. В міській раді Чернівців залишається та сама профірташівська більшість. Це 29 депутатів-запроданців, які в липні 2018 року протиправно усунули мера. Впевнений, що під час нової сесії міськради вони спробують знов усунути Олексія Каспрука. Звертаюсь до колег з коаліції, які увесь цей час покривали своїх родичів в Чернівецькій міській раді і потурали наступу на місцеве самоврядування. Ви вже розкрутили маховик ненависті до запроданців з боку чернівцян. І навіть якщо вони знайдуть себе в свіжих політичних проєктах, люди все одно це будуть пам'ятати. Ви вже себе показали. За 9 місяців господарювання в Чернівцях секретаря міської ради, головного фірташівця Буковини Василя Продана, місто перетворилось в руїну. Розриті дороги, утворились фіктивні управительські фірми, дерибан землі, бардак, корупція і стагнація. Понад 300 мільйонів гривень неефективного використання державних коштів місцевого бюджету і суцільне розчарування чернівчан. Невже так можна ненавидіти своє рідне місто? Принагідно зараз звертають до правоохоронних органів та Державної аудиторської служби провести перевірку діяльності Чернівецької міської влади за період з липня 2018 року по сьогодні. Весь цей бардак і наступ на місцеве самоврядування можна було б дуже давно зупинити. У Верховній Раді майже 2 роки зареєстрована постанова про перевибори Чернівецької міськради авторства мого та Миколи Федорука. Скільки разів я звертався до вас з цієї трибуни? Я вам розказував про проблеми чернівчан і афери, які запустили запроданці в Чернівцях. Шановні колеги, не можна пасивно спостерігати, як реваншисти нищать народне волевиявлення, як нехтуються закони, як місто Чернівці грабують і топлять у фірташівському феодалізмі. Ми вимагаємо негайно поставити цю постанову на голосування, як і решту постанов про перевибори у ще понад 180 місцевих радах по Україні, де так само споплюжено народне волевиявлення. Народний фронт завжди стояв та стоятиме на захисті інтересів місцевого самоврядування. Наголошую, дочасні вибори – це абсолютно законний, передбачений Конституцією захисний механізм. Наша реформа місцевого самоврядування дала громадам небувалі ресурси і повноваження. Тепер парламент має вимагати від місцевих депутатів законослухняності та відповідальності. Покажемо мешканцям міст і сіл, що Верховна Рада здатна захистити їх інтереси. Звертаюся до голови парламенту якнайшвидше поставити на голосування постанову після того, як ми приймемо закон про державну мову. Закликаю колег, які дійсно сповідують демократичні цінності, підтримати її позитивне голосування. А зараз від імені фракції «Народний фронт» вітаємо чернівчан з поверненням законно обраного народом міського голови Олексія Каспрука. Справедливість є і за неї варто боротись. Слава Україні!